маленьких кременчужан. Вчора в нас були вареники, сьогодні в нас млинці. Секрет смачних млинців залежить від того, як ти їх приготуєш. Треба вкласти свою душу у ці млинці. Так, давай, бери, отак круди, отак дивись. Отак, отак, отак і отак. Купуй млинці. Прийдеш і вдома будеш таке робити, так? Да?